меч зазнала нищівного краху. Тотальна некомпетентність влади призвела до того, що країна на сьогоднішній день не здатна чинити опір агресору, тому що вони руйнують армію. Сьогодні перше, що вони хочуть скорочувати, це нашу армію. Скорочувати десантно-штурмові війська, скорочувати нашу славетну морську піхоту, скорочувати винищувальні ескадрилії повітряних сил. Армія їм теж заважає. Вони виявилися абсолютно неспроможними захистити країну від пандемії коронавірусу. Тисячі лікарів захворіли, тому що вони маски і захисні костюми продали в Росію, коли почався коронавірус, залишивши українців сам на сам з цією смертельно небезпечною хворобою. Єдине, що вони вміють робити, це шоу, це відосик. І вони думали, що в них легко вийде з відосиками запроторити, заграти патріотів України. Не вийшло. Подивіться, які звинувачення вони надають мені, п'ятому президенту України, верховному головнокомандувачу під час найважчих днів війни. Перше, вони звинувачують мене, що я, як верховний головнокомандувач, в червні 14-го віддав наказ на контрнаступ Збройних сил України, звільнивши 2/3 окупованого Донбасу. Пишіть, я визнаю цю провину. Більше того, я пишаюся їм. Вони звинувачують мене, що я віддав наказ військовим кораблям України рухатися через українську Керченську протоку в українське Азовське море для того, щоб захистити українські міста Маріуполь і Бердянськ з моря. Пишіть. Я визнаю цю провину і пишаюся нею. Браво! Вони звинувачують мене в тому, що я під час війни, виконуючи конституційні повноваження президента, призначаю керівників розвідки і забезпечую розвідувальне забезпечення Збройних сил України. Пишіть! Я визнаю цю провину, що я підписав Мінські угоди і вчора, саме вчора, весь світ, Рада Європейського Союзу продовжила санкції проти агресора Російської Федерації за невиконання Мінських угод, які я підписав. Слава Герою! Пишіть! Я визнаю і цю провину.